Ось так ще сьогодні вночі виглядали виставкові зали фотогалереї «Час», що розташована у підвалі будинку номер 15 по вулиці Соборній у Рівному. Приміщення площею у понад 200 квадратних метрів потопало у воді, яка раптово прийшла практично звідусюди. Ми бачили різні потопи, що лопається труба, конкретно видно, де воно тече все. А тут так, в одній кімнаті з-під підлоги, ну гейзери. Ми давай там щось намагатися зупинити воду, дивимося, а воно і в інші, і в інші. І по всьому підвалу, з підлоги, дуже сильний напор води. Найкоротший шлях собі вода знайшла в одному із підсобних приміщень. Про те, яким потужним був потік, тут свідчать відбиті шматки штукатурки. Постраждала і сама галерея. Бачите, вона тут зверху сантиметрів на 12, приблизно від самої підлоги, це по всій довжині, і туди, а це сантиметрів на 10 нижче, ну приблизно 20 сантиметрів води. От я наступаю, це ДВП внизу, воно, звичайно, намокло, здулося. Бачите, ще вода льопає, бачите? Тут на момент потопу саме були виставлені понад 100 робіт Володимира Захарука. Більшість із них, на щастя, вдалося врятувати. Класний перформанс вийшов. Води було, не буду казати, в коліна, але сантиметрів 20-30 стояло в деяких місцях отут на вході. Ви самі бачите, виставка вся, я вже думав, ви ж самі розумієте, що то, таку виставку почепить задоволення не з дешевих. І я думав, що вже їй кінець. От, ну слава Богу, ми вчора тут кинулися всі з фотоклубу, там спілки прийшли. А от фотопапір, каталоги та рамки, які зберігалися в одному із складських приміщень фотогалереї, втрачені назавжди. Служили каталоги, собівартість кожного каталога десь 8 доларів. В кожному ящику по 11 штук. Це збігнали. От це у нас, от там от ці кучі, це все, це ми вже, як би, це... Це один із збиток. От все, що рамки, все, що паспорту, все, що стояло. Причина потопу вже відома – це пошкодження водопроводу на Соборній, трохи нижче від перехрестя із вулицею Шопена. Сьогодні комунальники перекрили подачу води у прилеглі будинки. З допомогою радара вивчили розташування комунікацій і розпочали розкопки можливого місця пориву. Більше всього, що пошкодження труби під теплотрасою. Причини будемо виясняти. Там чугунна труба. Більше всього, чи може теплотраса продавила трубу, може ще й причини. Розкопаємо, будемо приймати міри і дивитися, і будемо приймати міри, щоб там пошкодження його ліквідувати. Головний інженер Рівнеоблводоканалу Анатолій Чабан демонструє на схемі, як саме вода потрапила у підвал будинків спершу на Соборній 13, а потім на Соборній 15. Отут, на цьому пересіченні з теплотрасою, є пошкодження водопроводу. Водопровід, вода поступала по цій теплотрасі, поступала в оцей будинок. За його словами, навіть у разі пориву можна було уникнути потрапляння води у підвали, якби в відній інженерній мережі будинку номер 13 на Соборній були герметизовані. Власне будинку на сьогоднішній день це ЖКП, він повинен дотриматися і відповідати за води внутрі будинкових мереж. Всі, значить, і всі води мають бути герметично закриті. Вони були герметично закриті, цього питання не було. Ми складаємо протокол на власника даного будинку, і передаємо на адмінкомісію для притягнення до відповідальності. У ЖКП «Покровське», яке відповідає за утримання цього будинку, з такими звинуваченнями не погоджуються. Ми не згодні. Куди він там подавається, нас водоканал хоче, я не знаю ще. А те, що вони хочуть на нас скинути, то це я вже знаю. Чиї мережі, чи то я вина, то ж не внутрішньобудинковий порив, а порив назовні, на трасі водоканаловській. Тим часом, поки комунальники шукають винного, у галереї продовжують підраховувати збитки і мріють про ремонт. Нам не треба гроші, нам зробити ремонт і все. Роман Сверида, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».